Хімік за освітою, гандболістка за покликанням. Наталія Савчин 9 сезонів провела у львівській Галичанці. У наступному сезоні спортсменка продовжить кар'єру в Румунії, в одному із найсильніших чемпіонатів Європи. Спілкувалась з Наталею наша Алла Васьковська. У мене все в житті якраз тоді, коли має бути, стається. Так і в 12 років з Наталею сталася випадковість, яка визначила, яким буде її життя. Городенці – це моє рідне місто. Мене гандбольний тренер помітив, коли я просто скакала по колесах біля школи. Він тоді навіть мене не звернув увагу, бо подумав, що я старша ніби. Я виглядала просто високою такою дівчинкою. Він подумав просто, що я за старша для групи, яку він набирає. Але потім мій тато сам вирішив мене дати в спорт. Він якраз тоді приїхав з Іспанії, де вони проживали з мамою. І так вийшло, що я помаленьку під керівництвом мого першого тренера Алімана Богдана Романовича почала так здобувати перші медалі. Після того, як в 7 класі команда виграла турнір «Стрімкий м'яч», почався новий етап життя у Львівському фаховому коледжі спорту разом із Василем Козарем. Відтоді в мене починалася така вже більш-менш професійна гандбольна кар'єра. Вийшло, що за Галичанку я перший матч зіграла ще, по-моєму, в 10 класі. І якось після того вже ми от з Галичанкою починали з 5-го місця, потім срібло, і от дійшли вже до 6-го золота. Рішення перейти в інший клуб Наталя виношувала близько 2 років. Мене стримувало те, що я якраз тоді тільки познайомилася з своїм тепер же чоловіком. І так вийшло, що для нас було простіше якось побудувати якісь такі стосунки тут у Львові, оскільки він білорус, йому було легко переїхати у Львів. І вийшло, що ми залишились тут і одружилися тут. Поштовхом все-таки зважитись вийти за межі львівської Галичанки став один із матчів регулярного чемпіонату України. Ну, у мене був такий не дуже вдалий матч, можу сказати, з Ужгородом. І після того в мене якась думка така склалася, що треба дійсно якось далі розвиватися як гравець. Піти в якийсь сильніший чемпіонат, спробувати себе випробувати як спортсмена, тому що зараз я відчуваю, що я вже знаходжусь на якомусь одному рівні і не росту. Румунський жіночий чемпіонат з гандболу – один із найсильніших у Європі. Клуб «Глорія Бістріця» посів 3-е місце за підсумками минулого сезону. У них дуже жорсткий чемпіонат, ну, тобто ігри в них завжди проходять такі бойові. Тому зараз треба буде швидко перебудовуватись під таку сильну нагрузку. У румунському чемпіонаті разом з Бистрицею Наталя проведе 2 роки. Третій буде залежати від бажання обох сторін продовжувати співпрацю. Там буде видно, не знаю, або піду в декрет, або далі продовжу кар'єру. Це вже буде дивитися по ситуації, взагалі по своєму фізичному стану. За свою спортивну кар'єру дівчина жодного разу не чула докорів щодо своїх занять гандболом. Ніколи такого не було, щоб казали, що ти жінка, твоє там місце на кухні, твоє місце там в якійсь такій професії м'якші. Ні, тому що мені здається, жіночий спорт навіть трошки цікавіший, він ефектніший, оскільки жінки вміють боротися, тим більше ми більш витривалі. І коли входимо в азарт, це теж дуже ефектно виглядає. Тож зараз Наталя готується до нової боротьби у іншій країні. Я думаю, що витримаю все. Алла Васьковська, Ярема Мединський, «Правда тут, Львів».